Пункти допомоги місцевим жителям та особисті приймальні нардепів мають з'явитися на прифронтових територіях Донбасу. Сьогодні депутати проїхали вздовж лінії зіткнення та прилеглими районами. Про що говорили, дивіться далі. Це Рубіжанська обласна санаторна школа для дітей із вадами хребта. Єдина на всю Луганську область. Через освітню реформу заклад на межі закриття. Щоб наша школа существувала далі, щоб наші діти далі продовжували вчитися. І лічитися. І лічитися. Вони отримують тут капітальне лічення дуже. Діти хворі, в інших школах такого не отримують лічення, і навчання такого не буде. 16 березня губернатор Луганської області, очільник військово-цивільної адміністрації пан Гайдай видав розпорядження щодо ліквідації нашої школи. Тобто школа функціонує до 1 липня. Але це рішення, по-перше, незаконне, бо в ньому порушені права наших дітей на освіту та навчання. І, по-друге, Верховна Рада України на минулому тижні прийняла поправки до закону про освіту, де відтермінувала закриття санаторних шкіл ще на рік. Тож батьки звернулись до депутатів Верховної Ради. Опозиціонери привезли цілий законотворчий десант. Угроза така, закриття цього дуже потрібного учреждення, к сожалению, є. Значить, ми спеціально приїхали сюди. Значить, у нас з нами два колеги. Вони є членами слідчої комісії, яка по всій Україні розбиралася з цією проблемою. До нас було звернення Рубіжанської санаторної школи. На жаль, ця ситуація зараз відбувається по всій країні, коли бездумно, механічно, без врахування інтересів дітей, посилаючись на національну стратегію деінституалізації, почали закривати дитячі заклади. Далі опозиціонери прямують до фронтового Золотого. Тут Юрій Бойко відкриває депутатську приймальню. Люди скаржаться на ескалацію. Останнім часом жити у прифронтовій зоні дедалі страшніше. Летіла, прям свистіла, хорошо. А скільки відсюди розстояння? От Карбоніта до Золотого 4? Ну, кілометрів, не на 6-7 буде. Менше. Менше. Ну, може бути, менше. Ми прямо на лінії розвинчення. Да, ну, у нас вулиця прям 50 метрів. Крім того, народні обранці торкнулися інших важливих для селища питань. В умовах загострення на фронті депутати вирішили посилити допомогу жителям фронтової смуги. В Україні люди живуть зараз тяжело. Дуже тяжело люди живуть в Донецькій, Луганській області. І архі тяжело страждають люди на лінії розграничення, де ми з вами знаходимося. Тому ми прийняли рішення відкрити прийомне народних депутатів прямо на лінії розграничення в містах, в городах, в поселках, для того, щоб допомагати людям, тому що тут, як ніде, вони більше всього страждають. Такі приймальні будуть відкриті не лише в Золотому, а й в інших прифронтових селищах і містах Луганської та Донецької областей. Олександр Кото, Дмитро Шилін, подробиці, телеканал «Інтер».